Привіт! Чесно кажучи, я не дуже часто звертаю увагу на емблему автомобілей, але кілька днів тому повз мене проїхала Renault із новою емблемою. Тією самою, що вони зробили у 2021 році. Виглядає вона прикольно, особливо на автомобілі. І знаєш що? Я вирішив зробити собі таку саму. Для того, щоб зняти його з капоту, потрібно відкрутити два торкси на 15 і зняти одну заглушку. Далі він досить легко знімається. Наскільки я розумію, він уніфікований під багато моделей. Для того, щоб далі розібрати його, нам потрібно відігнути 4 гачки на задній панелі. Знімаємо і бачимо ще 4 гачки. І ось нарешті наш значок. Далі за допомогою лінійки розмічаємо наш значок, а саме ділимо кожну його сторону на 3 частини. І малюємо лінії для того, щоб це було більш наглядно. Ось такий значок маємо на виході. Тепер нам потрібно закрити бокові і середню частини нашого значка плівкою, так щоб туди не потрапила фарба. Враховуючи, що я робив дану процедуру вперше, я спочатку зробив праву частину і пофарбував її, а потім ліву. Але набагато простіше буде одночасно заклеїти повністю весь значок і одразу все пофарбувати. Для кращої адгезії я зашкурив частину, яку буду фарбувати. Далі був антисилікон, і я спробував пофарбувати все акриловою фарбою. Чесно кажучи, нічого гарного у мене не вийшло, тому я стер акрил і далі вже фарбував звичайною фарбою з балончика. Це виявилось набагато простіше, і фарба тримається набагато краще. Далі я вирішив також пофарбувати пластикову частину, яка знаходиться під значком, для того, щоб значок більше виділявся. Плівку краще знімати, доки фарба ще повністю не висохла. Тоді края будуть набагато чіткіші. Тепер у нас половина справи зроблена. Залишилося зробити другу половину. Далі так само обробляємо другу половину нашого значка. Так само плівка, так само наждачка для кращої адгезії і фарба. Тепер значок майже готовий. Залишається покрити все це лаком у кілька слоїв, для того, щоб фарба краще трималася, і зібрати значок докупи. Ось таким чином тепер виглядає значок. Досить цікаво, модно, стильно, молодіжно. Тепер треба подумати, як зробити так само, тільки з заднім. Ну і поки я робив це відео і монтував його, в мене на каналі з'явилося вже 100 підписників. Дякую тобі, що дивишся. Я зі свого боку намагаюся робити максимально цікаве відео без зайвої води. Ще раз дякую за перегляд і не забуваємо допомагати Силам оборони України.